Шановні колеги, мене і мою команду принижує оця ваша машина возня за комітети. Нехай би ви так за людей боролись, за їхні зарплати, пенсії, за робочі місця для молоді, за житло для дітей із матерями. Так, як ви боретесь за комітети, за те, щоб свої задниці вмостити в м'які крісла, отримати службову машину, службовий зв'язок і всі інші понти, які дають ці комітети. Не за те боретесь. Боротися треба за народ. Перше. Друге. Реальна реформа парламенту – це повернення парламенту важелів контролю. Саме тому моя команда, ми зареєстрували законопроекти про процедуру імпічменту президента України і про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради України. І ми вважаємо, що ці закони мають бути прийняті для того, щоб парламент, як виразник інтересів народу, мав можливості контрольних функцій за діяльністю президента і виконавчої влади. Всі фракції висловили свої позиції. Переходимо до голосування.